всі ті, хто сьогодні прийшов у цю славну садибу Івана Михайловича Чиндия, щоби побувати на цьому першому започаткованому прекрасному святі, святі високого слова, святі високої духовності, святі добра і, зрештою, свята правди і справедливості. І тут я висловлюю щиру вдячність органам ЦК, КДБ і всім іншим структурам. І донесли до нас, хоча в той час там всюди йде гриф «секретно», цю купу документів, які показують нам, в який час жив Іван Чиндей. Коли перечитуєш такі документи історії, ще раз і ще раз переконуєшся, як бути важко чесною людиною, як бути важко українцем. Яка це честь бути першим лауреатом такої премії? Вчитель історії в Районній школі, Марущак, за твір «Поводир води», Херсон, Анатолій Марущак, письменник, диктор телебачення, журналіст. Це Анастасія Бугай, наймолодша учасниця, за оповідання «Том і хлопчик з притулку». Оксана Мазур, за твір «Коли ми бути голубонами». Нагороджуємо В'ячеслава Бігуна за кіносценарій до новели «Чайки летять на схід» як одну із оригінальних форм популяризації творчості Івана Чиндея. Схиляю свою силу голову перед вашим талантом, дай вам Боже здоров'я, щастя і подальших таких прекрасних. І ця медаль, ви бачите, в чому вона лежить? Це порізані рядки творів. І щоб ви знали, що це порізані рядки творів, ваших майбутніх творів. Щоб ви пам'ятали, коли ви будете відкривати оцей скарб, от де тут буде зміститися ваш талант, ви його так заховаєте на певний час, а потім відчините і згадаєте, що треба знову писати такі гарні, прекрасні твори. Перша зустріч буде не останньою. Причащаємося до правди, причащаємося до любові, причащаємося до тої святої землі, Закарпаття, яка дала світові, дала Україні такого прекрасного чоловіка, яким був і є, і я думаю, ще довго буде, бо є така прекрасна родина, є така прекрасна донька, є такий винятковий в Україні і в світі зять Іван, який більше переживає, ніж ми за все. Є така гарна пара, чого Міг дістати тут і ліжко, і поїсти. Знаєте, приїхала людина голодна, він кожного прийняв. І хто би не був, то він старався, щоб йшли в люди, щоб вчили. Йдемо вже їсти, їдемо їсти. Не просто письменник. Це громадсько-політичний діяч. І не думайте, що так спроста гоніння було влаштоване на Івана Михайловича. І про твір заговорили не тільки закарпатські критики українські, але й Ватикан відізвався про твір Іван. От тут на Івана Михайловича був спущений весь тягар комуністичного пресу. У принципі, хотіли його задавити голодом. Добре, що ні Марійка, ні діти не пам'ятають тих часів. І не треба їх пам'ятати. Прихована камера. Спеціально. Прихована камера. Знаю, ззаду.
Я вже мовчу про ті всі краєвиди. На кожному етапі це дуже гарно, коли власне письменник чи художник, він крім того, що отримав задоволення в процесі, він ще отримує якесь Задоволення потім. Так. Добре, затишно, тепло з усіма. Всім дуже вдячна. Теж воно дуже согласно. Іван Михайлович, який писав не для однієї області, а для всієї України, для всіх країв, де українці живуть. Дуже гарна ця акція, задумана і реалізована. От. Ясно, що воно буде продовжуватись і це гріє душу. Тому давайте за продовження імпрези. Десята година. З Бог, все буде добре. У нас, правда, є один боєць ранений. Провідника звати Іван Чендей. Іван Костянтинович – це племінник Івана Михайловича Чендея. І там наверху є їхня ніби дача, де вони влітку тримали худобу, я так розумію, косили. Так що це нормальний маршрут, не є такий складний, люди туди ходять. Ну, ясно, не кожен день. Посилити ні. Зараз люди будуть жити. Це картопля Ой, я про це саджена мріяв цілий завозу. рік, кудись піднятися в гори. За плугом. Це от місце її. Де тато народився. Жовтий, а зелена під самою горою, зелений. Не в лінії, а правіше така висока, отак Біла. висока біла хата. Це хата брата На тому Кості. місці, На тому де. місці. Тоді хат там майже не було, була їхня, може, одина. Я бачу там якийсь склад Там все деревини. пилорами. Пилорами. От видно знаменитий вертолітний завод, який виглядає так, як в Донецьку Там після ферма, бомбардувань. хуже, як у Донецьку, аеропорт. Сергій Дмитрович залишився, коротше, внизу. Він вже, походу, зійшов з дистанції. Ми піднімаємося не просто на гору, але це теж, можна сказати, туристичний об'єкт. Це для любителів літературного туризму, тому що на Ясинові знаходиться літній будинок, де родина Чендеїв традиційно перебувала літо, де вони косили сіно, доглядали худобу, брали маленьке порося, яке несли з собою, взимку на санях звозили велику свиню униз. Так що це такий був цікавий спосіб господарювання на двох різних рівнях. До Чендея зараз не дуже однозначне ставлення. Якось всі стараються побачити щось негативне, ну це характерно для маленьких провінційних регіонів, де всі зразу міряють себе разом з іншим. Але для мене Чендей великий тим, що він якраз зафіксував наше Закарпаття в 20 столітті. І це були особливі часи, часи несвободи. Але завдяки тому, що його особливістю є таке прописування деталей, його навіть дорікали йому в тому, що він побуто описувач. Але завдяки цьому він нам зафіксував. Зафіксував середовище, зафіксував цих людей. І тут йому практично рівних нема. Це, звичайно, не дуже сучасний стиль, який чим тим сповідується такий динамізм. Але він важливий нам як художник, як майстер слова. Його тексти треба читати як картини, не як історії. Маємо такого, як, наприклад, Потушняк, який блискуче якраз історії вихоплював. Але література ділиться на дві частини. На тих, хто пише історію, і ті, хто є
майстри слова, ті художники слова. Цих художників слова дуже мало. Із майстрів слова на Закарпатті до такої лінії, скажімо, от як належить Чиндей, я би ще відніс Мирослава Дочинця, Петра Мідянку. 90% це є оповідачі історії. Будбука не сідайте! Почитати? Автору. Іменно це. Я почитаю щось філософське, ліричне. За вікном мого дому росте гора Фудзіяма. Я романтика. Ясенова для Чиндея це не просто місце їхнього родинного господарювання, їхнього салаша літнього, але й певна духовна вершина. І неодноразово він її описує в своїх творах, вона фігурує в його щоденнику дуже часто. Це для нього те саме, що для японців гора Фудзіяма. На горі пасе отару. Ось запис із щоденника Івана Чиндея за 19 серпня 1987 року. Я пам'ятаю Преображення 19 серпня багато-багато уже літ тому, коли на Ясеновій трави були скошені, батько і мама спустилися з гори в село, аби побути на богослужінні. Я ж один залишався на горі. Пам'ятаю теплий серпневий день, лежання горілиць на покосі, небо високе над головою і безхмарне, далекі-далекі околиці. Їх видно було з Ясенови, бо саме з нашої гори і відкривався неозорий простір. Мельника млин на горі, чарівна дочка, а у мене хата стара й в саду бузочок. Я лежу й дивлюся у небо на білі хмари, а пастух свирид на горі пасе отару. У своєму щоденнику за 26 лютого 1987 року Іван Чиндей пише: «Минатимуть десятиліття і століття. Не буде мене, не буде нас, а дорога на Ясенову вестиме аж доти, допоки Ясенова зі своїми полями і травами, весняними пасовищами, осінніми толоками. І все буде так, як було віки тому, як було піввіку тому, як є і нині. І в цьому також життя зі своєю вічністю в дорогах, і тому русі, що немає серед живих і при живих кінця».